озеро у парку імені Глоби вийшло з берегів. Рівень води різко піднявся, подекуди залило тротуари біля водойми. Прогулюватися парком – це не надто заважає, однак такого тут іще не бачили. Колишній директор парку вважає це результатом безгосподарності нового керівництва, а нинішня очільниця просить допомоги у міськвиконкому. В озері набагато більше води, ніж зазвичай, видно неузброєним оком. А з одного боку вона пішла через край, тож призначені для качок шматки батонів уже плавають на тротуарі. Чому так сталося, годувальники не знають. Ми не знаємо, ми думаємо, що це льод розтаїв, і стало багато води. В адміністрації парку розповідають, що забився спеціальний колектор. Ним зайва вода самотоком тече до Дніпра, але збудований чи не за сталінських часів водостік зі своєю задачею не порається. Він потроху руйнується, та ще йому дошкуляють коріння паркових дерев. Колектор не справився з поступившим об'ємом води, не встигає уходити через старий, где-то вже немножко розрушившийся колектор в Дніпр. Виявляється, озеро створене не просто для того, аби радувати відвідувачів парку. Воно є частиною системи водопониження, виконує роль накопичувача для ґрунтових і талих вод. Їх збирають по спеціальним каналам і закачують насосами до цього озера. А потім уже з нього вода самотоком відправляється до Дніпра. Колишній керівник парку вважає, що вихід озера з берегів – це один із наслідків невдалого хазяйнування нинішнього керівництва. Вони пожинають плоди тим, що за 8 років практичне підприємство, парк, комунальне підприємство, природоохоронний парк все розрушив. І це виливається во всьому – і мости, і дерев'я, і тут, і в частності озеро. Самотужки вирішити проблему дирекція парку не в змозі, тому звернулося за допомогою до міської ради. Крім того, сам колектор, каже директор парку, знаходиться на балансі комунального підприємства «Гідроспоруди», яке начебто нещодавно прочищало колектор. У той же час керівництво парку заспокоює – негативних екологічних наслідків для зони відпочинку це не принесе. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.